10 років тому в небі над Донецькою областю було збито пасажирський літак малайзійських авіаліній. Загинули усі пасажири та екіпаж, загалом 298 людей. По лайнеру поцілили з російського зенітно-ракетного комплексу «Бук». Здавалося, що винуватець був очевидним від початку, але слідство і судові слухання розтягнулися на роки. І спершу під тиском російської пропаганди у багатьох країнах, зокрема і в Нідерландах, суспільна думка не була однозначно на боці України, що, серед іншого, ускладнило шлях нашої держави до євроінтеграції. Виправити ситуацію допомогло прозоре розслідування та відкритий суд. Спеціально створена міжнародна слідча група протягом понад 4 років готувала звіт, у якому була відображена повна хронологія подій та підтверджено, що літак збили із ЗРК «Бук», завезеного на Донеччину з Росії. 2019 року прокуратура Нідерландів висунула звинувачення підозрюваним. Окружний суд Гааги 17 листопада 2022 року визнав винними росіян Ігоря Гіркіна та Сергія Дубінського, а також українця Леоніда Харченка. І вирішив, лише довічне ув'язнення буде достатнім покаранням для них. Розкриття правди слідством, якому довіряє суспільство, значною мірою змінило ставлення нідерландців до катастрофи MH17 та до війни в Україні загалом. На тепер ця країна – одна із наших найвідданіших партнерок. Амстердам надає величезну допомогу і демонструє лідерство у питанні надання Києву систем ППО та літаків F-16. Якісне розслідування, яке змінило позицію Нідерландів, було б неможливим без доказів із місця катастрофи лайнера малайзійських авіаліній та свідчень місцевих жителів. В умовах окупації та бойових дій зберегти свідків і докази, вивести їх на вільну територію було непростим і ризикованим завданням. Проте завдяки зусиллям українського бізнесмена Віталія Кропачова це вдалося зробити, і світ дізнався правду. Утім, нині Віталій Кропачев у СІЗО. Його звинувачують у створенні злочинного угруповання. Щоби проілюструвати таке, навіть долучають нових підозрюваних. Чинять так навіть попри те, що ці люди не мають жодного відношення до справи. Сторона обвинувачення закидає бізнесмену нібито махінації у вугільній галузі на понад 2 мільярди гривень. Адвокати називають такі підозри безпідставними і стверджують, справу затягують. Ну, а тепер йдемо до інших тем цієї години. Керівник операції з затримання основного свідка у справі MH17 Роман Червінський вийшов під заставу зі слідчого ізолятора. Нагадаю, екс-розвідника звинувачують у перевищенні службових повноважень під час спроби викрасти російський військовий літак. Обвинувачення стверджує, що унаслідок його дії РФ завдала ракетного удару по аеродрому Канатове у Кіровоградській області в липні 2022 року. У СБУ заявляли, що виступали проти цієї операції, тож її проводили без згоди відповідних держорганів. Червінський натомість заперечив, усі заходи в межах операції санкціонували голова СБУ та тодішній головнокомандувач ЗСУ Валерій Залужний. І про те, як економлять електроенергію, ми вже переходимо з вами поки що на іншу тему, українські можновладці. Точніше, як не економлять. Народний депутат Володимир Ар'єв заміряв температуру у будівлі парламенту. Відповідне відео політик опублікував у своєму Фейсбуці. Коли на вулиці плюс 35, у Верховній Раді, Кабміні та Офісі Президента плюс 21, йдеться у ролику. Окрім того, що державні будівлі старанно охолоджують кондиціонери, які нібито ж заборонили вмикати, нардеп показав, що кулуари ще яскраво освітлюють люстри посеред білого дня. Загальна площа будівлі Верховної Ради – понад 3,5 тисячі квадратних метрів, а сесійної зали – 650 квадратів. Щоби забезпечити прохолодою лише цю залу, потрібно щонайменше 25 побутових кондиціонерів. Аби вони працювали навіть пів робочого дня, необхідні потужні генератори та паливо. Цікаво, скільки бюджетних грошей йде на те, щоб створити комфорт для депутатів під час їхньої напруженої роботи? У такому
таких комфортних умовах роботи народні обранці проголосували за збільшення зарплатні для своїх помічників. Із 1 липня вона становить 132 600 гривень на місяць. До цього вони отримували 88 400 гривень. На цю суму народний депутат може найняти від 1 до 4 помічників. І переходимо з вами на пряме включення. З нами Софія Федина, народна депутатка від фракції «Європейська солідарність». Пані Софія, вітаємо вас. Доброго вечора, вітаю вас. Добрий вечір. Раді бачити вас на зв'язку із нашою студією. У нас тут кілька тем були, коли ми підводилися до розмови із вами. Почати пропоную все ж таки із теми про Романа Червінського. Надзвичайно добре, що Петро Олексійович вніс таку величезну заставу за пана Романа. Але тим не менше, ось виникає питання, як так вийшло, що взагалі простому бойовому офіцеру ЗСУ, зрозуміло, що в нього немає таких коштів, йому призначають ось таку непомірну заставу. Ну, це черговий крок знущання над бойовим офіцером. Вся ця справа є знущанням і суцільним фабрикуванням доказів, підтасуванням інформації і так далі. Але це не є корупційна справа. Тобто тут не мало би бути такої критичної застави, а мало би бути можливості бойового офіцера оплатити цю заставу. Ну, даючи суму в 9 мільйонів, дуже сподівалися, що ці гроші не зберуть або будуть збирати дуже довго. І в результаті тоді Роман буде продовжувати сидіти і надалі в СІЗО. А насправді люди з усієї України, з багатьох країн світу почали штурмувати і мене, і Офіс Європейської солідарності, і всіх, хто його підтримував, щоб якомога швидше дали реквізити, бо ми будемо скидатися. Але я дуже дякую Петру Олексійовичу за те, що він одномоментно заплатив, тому що насправді кожні кілька годин в тому СІЗО в нелюдських умовах і без кондиціонерів, без належних умов, ну для Романа це є катування. І сьогодні, коли він вийшов із СІЗО, ну я вам скажу, що це було просто щастя, це було просто Боже благословіння. І ми дуже тішимося, що зараз в нього буде нагода захищати свою честь і гідність і справедливість уже на волі. Так, пані Софія, от стосовно цієї тези, щоб пана Червінського випустили на свободу, він уже на волі, багато заголовків медіа говорять саме про це, але це не зовсім відповідає дійсності, адже справа не закрита. Далі треба буде доводити свою невинуватість в судовому порядку. Які у вас сподівання або передбачення стосовно продовження цієї справи? Він наразі вийшов із СІЗО, тобто справа нікуди не ділася. Ті абсолютно ниці прокурори і слідчі, які, зокрема, мають контакти з Московською Федерацією, і там проживають їхні родини, вони і далі залишаються. Але боротися за справедливість на волі – це зовсім інакше, ніж сидіти в СІЗО без свіжого повітря, без денного світла, без належного харчування – і без можливості спілкуватися абсолютно будь з ким, тому що Романа виводили на прогулянки о 6 ранку, а персонал із ним не персоналу було заборонено спілкуватися. На волі це зовсім інша справа. Але нас є інформація, що зараз йому будуть намагатися обирати новий запобіжний захід за іншою статтею, в якому там його звинувачують за якоюсь справою там трьохрічної чи чотирьохрічної давності. За 190 статтею, хочуть його знову закрити на домашній арешт. І це виглядає як тотальне знущання. Він тільки що вийшов, півтора року провів СІЗО без жодного конкретного доказу по його справі. Всі його командири сказали, що Роман виконував чітко накази, а всі потерпілі відмовилися бути потерпілими. І потерпілі, так звані, яких призначили прокурори, були готові Романа брати на поруки. Уявляєте собі ось такий от парадокс? І зараз його знову хочуть на домашній арешт посадити. Ми, звичайно, що будемо і це оскаржувати, будемо боротися. І я ще раз нагадаю, що поручителями у Романа є не тільки 27 народних депутатів Європейської солідарності, а серед цих 27 – п'ятий президент України, колишній голова Верховної Ради, лідер кримсько-татарського народу, зокрема, Мустафа Джемілєв, і, зрештою, є Актем Чийгоз, як в'язень Кремля і багато інших. Є ще один 51 поручитель з різних військових, з різних нардепів попередніх скликань. І є купа людей, які готові гарантувати, що Роман буде з'являтися на суди. В даному випадку йдеться про те, щоб продовжити знущання над людиною, чим займається централізовано Офіс Президента, який вчора ввечері комбінував щосили, як Романа не випустити з СІЗО. Тільки розголос, тільки чітка позиція і робота адвокатів сьогодні зробили те, що Роман сьогодні вперше за півтора роки побачить своїх дітей. Чи означає це, що у слідства немає переконливих доказів, і вони потроху починають, принаймні, цю справу зливати?
Не знаю, чи вони зливати, тому що офіс президента не виглядає, що вони хочуть цю справу закрити. Але і судді, зокрема, бачать, що тут немає справи як такої. Потерпілі не є потерпілими, накази були виконані. А перепрошую, ракети по литовищу, так литовище ще з совєтських часів знають, де воно знаходиться. І треба бути абсолютним ідіотом, щоб розуміти, що Московській Федерації не треба наші якісь інформації, щоб запускати ракети по стратегічних об'єктах, тому що вони всі ці мапи мають із далеких совєтських часів. Як воно буде розвиватися? Звичайно, це залежить від честі і гідності суддів. По прокурорах і слідчих ми бачимо, що там честі і гідності, на жаль, немає ніякої, але все більше і більше фіксується просто неприйнятність їхніх доказів і порушення під час тих чи інших дій. І чим більше ми будемо вказувати на ці порушення, тим більше все-таки будемо мати можливість зупиняти цей безпреділ. І ще хотіла запитати стосовно законопроєкту, який був нещодавно проголосований, стосовно підняття заробітних плат, якщо так можна казати, помічникам народних депутатів. Проголосували за, зокрема, і якщо не помиляюся, 7 голосів від Європейської солідарності було. Трохи змінилася, виросла ця сума ледь не вдвічі. З одного боку, це все зрозуміло, але з іншого боку, чи дійсно є така потреба і скільки в середньому один народний депутат має зараз помічників? Ну, насправді скажу так, що ці гроші, вони не йдуть з бюджету. Це є суто гроші перерозподілу тих залишків, які залишилися від невиплат тим депутатам, які звалили, а їхнім помічникам, яких немає, тих депутатів, які є державними зрадниками, досить солідна сума накопичилася. І ці гроші не можна використати ні на які інші статті. Вже були дискусії, чи можемо ми якось витягнути ці гроші і допомогти військовим щось закупити. На жаль, там по бюджетних кодах це не виходило зробити. Другий момент, що насправді помічники, вони не мають критично високих зарплат. Це варіюється від 15 до 20 тисяч гривень, що в Києві, особливо якщо людина приїжджає, вона навіть на ці гроші не може собі орендувати квартиру. Третій момент, як, наприклад, мої помічники, вони мало не третину своєї зарплати, яку вони мають, вони віддають на потреби військовослужбовців. І якщо зараз збільшується депутатський фонд, я, по-перше, зможу взяти хоча б ще одного помічника, тому що насправді дуже багато роботи, особливо велика кількість звернень ми маємо. А з другого боку, ну, ми знову зможемо більше віддавати на потреби військових із наших зарплат. Зрозуміло, дуже зрозуміло і дуже добре, що ви пояснили, що це не з бюджетних коштів, а з тих, які просто не можна по-іншому використати. Це надзвичайно важливо, аби люди не хвилювалися, що у помічників народних депутатів будуть надто високі зарплати. Ми ж вам дякуємо, що знайшли час і можливість Спасибі. Долучитися до нашого ефіру. Вам нагадуємо, що з нами на прямому зв'язку була Софія Федина, народна депутатка від фракції «Європейська солідарність». І рухаємося далі. Україна та основні партнери втрачають порозуміння. Союзники та провідні міжнародні медіа головними причинами називають кадрові рішення, відносини держави та бізнесу. Просування реформ стають дедалі менш передбачуваними, і партнери не розуміють, як у таких умовах будувати стабільні відносини. Втрата довіри створює загрози для подальшої підтримки України. Детальніше далі. У західних виданнях все частіше з'являються публікації щодо непорозумінь між ключовими партнерами та українською владою. Журналісти та їхні співрозмовники із владних кабінетів на Заході називають ключовими проблемами у стосунках України та США питання реформ і корупції. Американське видання NBC News вказує, що у відповідь на заклики адміністрації Джо Байдена докладати більше зусиль у цих напрямках, українські чиновники роблять вигляд, що зробили достатньо та критикують посолку в Україні. Питання корупції в Україні також було джерелом неодноразових розбіжностей. Американські дипломати та офіційні особи вимагали рішучих дій від уряду Зеленського. Українські чиновники особливо роздратовані через увагу посолки США Бріджит Брінк до цієї проблеми, кажуть нинішні та колишні чиновники. З точки зору української влади, Зеленський досяг значних успіхів у протидії корупції, фінансуванні спецпрокуратури та антикорупційного суду. Деякі українські посадовці кажуть, що посолка США створила непотрібну напругу та втратила з поля зору головний пріоритет – перемогу на полі бою. При цьому джерела NBC News запевняють, що діяльність Бріджит Брінк має повну підтримку як держсекретаря Ентоні Блінкена, так і президента Джо Байдена. А тиск на українську владу щодо реформ і боротьби з корупцією схвалюють обидві партії в американському Конгресі.
Тим дивніше виглядає заява міністра закордонних справ Дмитра Кулеби, яку наводить видання. Очільник зовнішньополітичного відомства запевняє, що є велика різниця між реальним рівнем корупції та тим, яке уявлення мають про це наші партнери. Завжди є дуже простий критерій. Якби ми були настільки корумпованими, як про нас говорять, нам би просто не давали грошей, не розпочинали б переговори про вступ України до Європейського Союзу, а Сполучені Штати не мали б довіри до України. Проте ситуація, очевидно, не настільки безхмарна, як описує Дмитро Кулеба. Днями британська Financial Times опублікувала статтю, в якій прямо вказує на втрату порозуміння між українським урядом і західними партнерами. Шість українських і західних чиновників розповіли, що низка звільнень, відставок і перестановок в уряді за останні місяці спричинили напруженість у відносинах між Києвом і західними партнерами, які фінансують оборону і відбудову України. Усі вони повідомили, що попереджали про те, що вони вважають деструктивними та незрозумілими кроками. Головною проблемою у відносинах із Заходом і, зокрема, Сполученими Штатами на сьогодні стає навіть не проблема корупції чи темпи реформ. Ключові партнери втрачають довіру, бо рішення української влади видаються їм непередбачуваними та незрозумілими. І українські чиновники підтверджують це західним виданням. Поки що анонімно. США та інші західні партнери хочуть мати нормальні передбачувані відносини з українськими колегами, сказав Financial Times на умовах анонімності один із зацікавлених українських урядовців. Зараз вони втрачають довіру до українського уряду через кадрові рішення, які вони не розуміють. Така ситуація змушує західних чиновників ставити боротьбу з корупцією у один ряд із боротьбою української держави з агресором. Зокрема, Ентоні Блінкен ще у Києві наголошував, що перемога у війні з корупцією не дасть Україні стати схожою на Росію. А британське BBC, цитуючи опитаних експертів, наголошує, що український уряд має зробити більше, щоб викорінити корупцію. Це особливо важливо під час війни. Ще однією проблемою стає тиск на бізнес. У січні 2024 року у зв'язку з продовженням значного тиску силових структур на бізнес влада була вимушена піти на діалог із підприємцями. Проте майже півроку по тому можна говорити, що гучні заяви так і залишилися порожніми обіцянками. Підприємці заявляють, що мораторій на перевірки та процесуальні дії проти бізнесу у кримінальних провадженнях не працює. Про тиск кажуть Dragon Capital, Fest, Нова Пошта, Concord Capital, Розетка. Під кримінальне переслідування потрапив бізнесмен Віталій Кропочук. Коли українські інвестори та платники податків зазнають шаленого тиску, правила гри та відповідальні чиновники змінюються непередбачувано, не варто очікувати на прихід інвесторів з-за кордону та довіру іноземних партнерів. Дуже важливо, щоб в Україні було здорове бізнес-середовище, яке має намір залучити ці іноземні інвестиції. Забезпечити захист бізнесу від посягань має судова система, а також податкова, митна та інші служби, які повинні працювати чесно. І рухаємося з вами далі. Начальник відділу управління протидії кіберзлочинам у місті Києві, майор поліції Олег Дубіна, провів ряд лекцій та залучено здобувачів освіти з різних шкіл, а також вищих навчальних закладів до соціального проєкту «Брама». Це проєкт, що був створений за участі кіберполіції України та волонтерських організацій для протидії дезінформації та блокування протиправного контенту. Олег Миколайович також зазначив, що метою команди є очищення інформаційного простору від російської пропаганди та сервісів поширення дезінформації, а також знищення осередків незаконного поширення забороненого контенту. Отже, цілі наступні – знищення російських осередків в інтернеті, зменшення рівня булінгу та цькування в мережі, протидія наркотикам та шахрайству, навчання та тренінги з кібергігієни, просвіта населення щодо інформаційної гігієни, залучення та мотивація громадян до активної громадянської позиції, кредо-команди, вирішувати проблему кількісно та якісно. Місія полягає у тому, щоб кількісно зменшити присутність росіян, що поширюють пропагандистські матеріали у медіапросторі, та якісно навчати виявляти і утилізувати ворожий контент. Важливо зауважити, що ми не займаємося DDoS-атаками або іншими діями, які потребують спеціальних знань та навичок. Вектор нашої освітньої програми перш за все спрямований на задоволення потреб учасників програми та утримання їхнього інтересу до ініціатив проєкту «Брама».
Для того, щоб бути частиною проєкту, користувачам достатньо мати мобільний телефон або комп'ютер та трохи часу, який користувач готовий приділити для важливої справи. Задача учасників – надсилати скарги на надані нами пости, сервіси, посилання тощо. Більше скарг – більша вірогідність блокування контенту. Беручи участь у проєкті «Брама», користувач отримує можливість повідомити про джерело неприйнятного контенту і сприяти подальшому блокуванню такого ресурсу. Ви також можете скаржитися на інші джерела, посилання на які можна знайти у нашому телеграм-каналі. Завдяки цьому ви матимете можливість отримати слушні поради щодо медіа та кіберграмотності та будете поінформованими про небезпечні схеми шахрайств, що ширяться мережею. Окрім цього, пропонується і розважальний контент, який допоможе вам відволіктися від виконання завдань і порадіти разом із нами успіхам українських військових та недолугим вчинкам нашого спільного ворога. У рамках проєкту вже активно функціонують телеграм-бот, що накопичує посилання на джерела для блокування, телеграм-канали з публікаціями цих посилань, вайбер-спільнота та сторінки у соціальних мережах Facebook та Instagram. Роботи ще дуже багато, тому необхідна ваша допомога. Запрошуємо долучитися до соціального проєкту «Брама». Не можеш задонатити гривнею, задонать свій час. Відновити енергетичну залежність від Росії, знищити інститути, що досліджують ядерну енергетику та проєктують нові станції, збільшити тарифи, які підуть на нові корупційні схеми. Не подумайте, що це черговий російський план знищення української енергетики. Це щоденні кроки Міненерго України. І вони точно не додають світла у наші оселі. Поки в країні шукають, хто винен у дефіциті електроенергії більше – чи власники кондиціонерів, чи власники бойлерів, «Укренерго» звітує про жорсткі обмеження. Тож відсутність електрики у мережі для українців в 10 годин стає нормою життя. І поки що ситуація не обнадійлива. Так прем'єр-міністр Денис Шмигаль повідомляв, що ситуація в енергетиці може покращитися з 20-х чисел липня. А у Міненерго сподіваються, що Україна лише восени може імпортувати більше електроенергії. Хто ж винен у відсутності світла і що далі буде з українською економікою? Та чому тарифи на електроенергію виросли, а електрики у мережі немає? При знищенні надійно захищеної Міненерго теплової та гідрогенерації левова частка споживання перекривається, слава Богу, непошкодженими атомними електростанціями. Вартість електроенергії, що ними генерується, достатньо стабільна. Але керівництво Міненерго та Енергоатому пояснюють зростання тарифів необхідністю фінансувати добудову двох енергоблоків на Хмельницькій АЕС. Напевно, вони вже знайшли потрібні атомні реактори і навіть узгодили ціну на їх придбання. Йдеться про два російських реактори, які багато років тому купила Болгарія, а потім під тиском ЄС відмовилися від їх використання. Як зауважує екс-заступник міністра енергетики Штейнберг, замість лобіювання запровадження санкцій для російського Росатому, міністр енергетики лобіює закупівлю їхнього некомплектного обладнання. Ми навіть не обговорюємо необхідність отримати дозвіл від Росатому на передачу Болгарією реакторів Україні. Питання навіть в іншому. Як щодо обіцяного владою наближення вступу до ЄС? Або нас знову вводять в оману, або це черговий мега-розпил мільярдів доларів і євро на об'єктах, які ніколи не введуть в експлуатацію, оскільки на території Євросоюзу є системна протидія будівництву та експлуатації російських реакторів. З питанням ядерної безпеки в Європі ніхто жартувати не буде. Із початку повномасштабного вторгнення РФ знищила понад половину енергетичної генерації України. Окупована ворогом і найбільша в Європі Запорізька атомна електростанція. Тож у таких умовах нині Україні вкрай необхідні потужні наукові та проєктні установи, які дали змогу країні самостійно розробляти та будувати енергетичні комплекси. Таку відповідальну роль на себе мав би взяти Український науково-дослідний та проєктно-розвідувальний інститут промислової технології у місті Жовті Води. Єдина в Україні державна установа, яка була створена для наукового і проєктного забезпечення уранової промисловості. Утім, внаслідок постанови Міненерго і цю установу, а також ДП «Київський інститут інженерних вишукувань і досліджень «Енергопроєкт», який спеціалізувався на виконанні дослідницьких робіт з ядерної та теплової енергетики, передали до Фонду держмайна України. Не працює і Харківський інститут «Енергопроєкт», який виконував масштабні проєкти, пов'язані з ядерною та тепловою енергетикою.
очільники останнього в Україні працюючого Київського науково-дослідного та проектно-конструкторського інституту «Енергопроект» вже заявляли про безпрецедентний тиск чиновників Міненерго, які намагаються заблокувати діяльність та знищити унікальну наукову установу. З метою доведення інституту до банкрутства Міненерго та «Енергоатом» заблокували розрахунки по виконаним угодам та припинили нові замовлення. Нас намагаються знищити. За останні кілька місяців ми стали свідками систематичного тиску на АТ «КІЕП» з боку Міністерства енергетики України. Ми розцінюємо це як спробу ліквідувати унікальний інститут, який є надбанням не лише України, але й Європи. Наразі інститут об'єднує фахівців з досвідом інженерного проєктування ядерних та теплових установок будь-якої складності та є єдиним своєрідним підприємством, здатним забезпечити належний інженерний та фізичний захист вразливих об'єктів критичної інфраструктури енергосектору. На нашу думку, знищення або встановлення повного контролю над незалежним проєктувальником АТ «КІЕП» призведе до того, що чиновники отримують можливість безконтрольно завищувати ціни у своїх кошторисах на будівництво нових об'єктів генерації, зокрема 3-го та 4-го енергоблоків Хмельницької АЕС. Звісно, це створює дуже сприятливі умови для масштабної корупції. Тож для активної наукової спільноти, яка хоче мобілізації інтелектуального потенціалу задля подолання вкрай складної ситуації в енергетиці в Україні, нині гостро стоїть питання, хто нині керує енергетикою в Україні. А для пересічного українця, який має бізнес або є найманим працівником, як бути далі без світла і чи вистоїть країна у цій пітьмі? 4 липня Печерський райсуд Києва продовжив досудове розслідування у справі ТОВ «Красне-Лиманське» ще на 7 місяців. Сторона обвинувачення намагається довести, що бізнесмен Віталій Кропачов створив злочинне угруповання. Для цього навіть долучають до справи інших підозрюваних, щоб проілюструвати своє припущення. Роблять це попри те, що ці люди не мають жодного відношення до справи. Сторона обвинувачення закидає нібито махінації у вугільній сфері на понад 2 мільярди гривень. Адвокати називають ці підозри безпідставними та твердять, справу затягують. 10 липня. Печерський райсуд Києва. У справі щодо Віталія Кропачова мають переглянути запобіжний захід. Від 18 травня – це утримання під вартою без права внести заставу. Утім, сторона захисту подає клопотання про відвід судді. Причина – її призначення відбулося з порушеннями. Як мінімум, одна слідча суддя не брала участь у авторозподілі цієї справи, хоча повинна була брати участь. Те ж саме стосується і судді Білоцерковця. Він також розглядав у даному кримінальному провадженні обрання запобіжного заходу щодо іншого підозрюваного, якщо я не помиляюся, Райчевої. Тоді в нього була спеціалізація щодо розгляду цього клопотання. Сьогодні чомусь при авторозподілі цієї справи у нього відсутня спеціалізація щодо розгляду цього клопотання. Ми вважаємо, що як мінімум не усі слідчі судді, які повинні були брати участь у авторозподілі, брали в ньому участь, що автоматично є підставою для відводу судді. Судове засідання у справі перенесли. Клопотання щодо відводу судді мають розглянути найближчим часом. Надалі слухатимуть справу по суті. Хоча досудове розслідування за рішенням того ж таки Печерського райсуду продовжили до 9 місяців. Звісно, це не дорівнює терміну, який кожен з фігурантів має провести в СІЗО. Запобіжний захід, попри все, мають переглядати в строки, передбачені законом. За перші ж 2 місяці, що підозрювані провели під вартою, сторона обвинувачення не поспішала. Провела всього-навсього одну слідчу дію. Бізнесмен Віталій Кропачов припускає, таким чином намагаються затягнути розгляд справи. Ми перебуваємо майже 2 місяці в ув'язненні. За 2 місяці з нами була одна єдина судова дія. Одна єдина. Тож, про яке продовження в таких моментах іде мова? Тобто, за логікою речей, ми мусимо рік відсидіти і з нами 5 чи 6 буде зустрічей. Тобто, насправді слідство нічого не робить. Бізнесмен також пояснив, що після затримання підозрюваних по справі податкова попросила документи або зробити свій висновок. Утім, підприємство зі свого боку самостійно домоглося такої перевірки через суд. Та навіть після цього рішення податкова інспекція кілька днів не з'являлася з перевіркою. Правоохоронці, зрештою, вилучили документацію, та й то з порушеннями.
В тому, що прокурори хочуть виграти час і не мають реальних доказів у справі, переконані адвокати. Я верифікую з тих матеріалів, які мені доступні, а слідство надавало нам як захисникам велику кількість матеріалів, на які вони посилаються як на підставу тримання під вартою осіб. Я вважаю, що тут виключно одні порушення і відсутні будь-які докази і будь-які реальні слідчі дії. Якщо говорити коротко, то відсутні підстави для кваліфікації дій осіб за тими статтями Кримінального кодексу, які написані в підозрі, відсутні докази тих дій, які прописані в підозрі, і відсутні будь-які підстави для тримання під вартою осіб, які звинувачують в вчиненні економічного злочину, виключно економічного злочину, без застосування альтернативної застави. Суцільні порушення. Крім того, переконані захисники, у справі Віталія Кропачова та ТОВ «Краснолиманське» головна мета – затримати менеджмент групи компанії та заблокувати її діяльність. Що ж, далі вестимемо розмову з нашим гостем. Станіслав Желіховський, кандидат політичних наук, експерт міжнародних, сьогодні разом із нами. Вітаємо. Вітаємо. Доброго дня. Так, тоді рушаємо до тем цієї години. Ось про що будемо говорити просто зараз. Українські дипломати та прикордонники створили канал контрабанди у Європу. Про таке пише у Фейсбук журналіст Юрій Бутусов. Він нагадав, що ще в лютому в Угорщині затримали мікроавтобус МЗС України з контрабандою цигарок. Водія взяли під варту, йому загрожує 8 років тюрми. Також у цій машині була і Лариса Шмельова, дружина першого секретаря посольства України в Угорщині. Її відпустили через дипломатичний імунітет. В Україні причетність прикордонників до забезпечення каналу контрабанди до Європи, який створили дипломати МЗС, розслідує НАБУ. За словами Бутусова, фактично угорці показали, що українські посадовці високого рангу створили нелегальний контрабандний канал. Тож чекаємо дії з боку нашої системи правопорядку. Сподіваємося на встановлення справедливості, бо виходить, що за інформацією Бутусова, деякі українські посадовці створюють ледь не злочинні синдикати, зловживаючи власними посадами. І виникає питання, чи бачить це Феміда? Водночас Печерський райсуд Києва продовжив запобіжний захід у справі ТОВ «Краснолиманське» бізнесмену Віталію Кропачову до 8 вересня. Сторона обвинувачення щосили намагається довести створення Віталієм Кропачовим злочинного угруповання. Для цього навіть долучають до справи інших підозрюваних, щоб проілюструвати своє припущення. Роблять це навіть попри те, що ці люди не мають жодного стосунку до цієї справи. Бізнесмену також закидають нібито махінації у вугільній галузі на понад 2 мільярди гривень. Натомість ТОВ «Краснолиманське» – четверте за обсягом сплати податків у Донецькій області. Шахта не отримує дотацій та підтримки від держави. За 2 роки повномасштабної війни ТОВ «Краснолиманське», яке за версією слідства завдало збитків державі, сплатило 1 мільярд 300 мільйонів гривень податків у бюджети всіх рівнів. У 2022 році понад 581 мільйон гривень, торік більш як 729 мільйонів гривень. Ось яка історія. Що ж, давайте тоді повернімося на українсько-угорський кордон. Можу погодитися із тим, що це справа, яка має такий неприємний запах, та і осад в неї залишається теж не дуже добрий. Неприємний запах десь 90-х. Цигарок, що чесно, мені здається, знаєш, це просто якийсь абсолютний сором, тому що контрабанда цигарок – це реально якісь 90-ті. Ні, це реальний кеш, Надія. Виходить, що у нас зараз люди на найвищому рівні продовжують це робити з дипломатичними номерами, можливо, так? Можливо, ми ще не знаємо. Але я не вірю в те, що угорська митниця не знала. Я маю на увазі, що я не вірю в чисту благородність угорської митниці і угорської сторони, яка так, ага, ми викрили українських посадовців на контрабанді і всім про це розкажемо. Ну, дійсно, якщо це буде доведено і показано, що мали місце такі злочинні діяння, це, звичайно, неприпустима ситуація. А я хотів би зазначити, що це далеко не перший подібний випадок і не стосується лише україно-угорського кордону. Ще кілька років назад була ситуація пов'язана з схожою ситуацією перетином українсько-польського кордону. Там також використовувалися транспортні засоби для перевезення таких от нелегальних вантажів.
і якраз таки прикриваючись дипломатичним імунітетом, номерами на автомобілі дипломатичної установи. І таким чином вони здійснювали такі от операції, і це вже було системно. Тобто, на жаль, це, як я зазначив, не перший випадок, і не виключаю, що це може бути і не останній, тому що ми повинні розуміти, що кордон у нас з Європейським Союзом досить таки великий, і, вочевидь, на різних цінах на такі товари, як, наприклад, ті ж самі цигарки, ті чи інші зацікавлені особи, вони мають собі зиски. І, вочевидь, тут потрібно працювати і на випередження, а якщо, власне, було виявлено такі ганебні дії, потрібно, власне, працювати так, щоб винні особи були покарані. Сподіваємося, що так воно і буде, що не будуть, скажімо так, покарання лише якихось там водіїв там, чи якихось там інших осіб, які не мають імунітетів, чи вони, скажімо так, є особами, яких найлегше можна було б засудити ці ситуації, а що, власне, понесуть покарання усі фігуранти таких такого кримінального діяння, тому що це ж, перш за все, відображає нашу систему в обличчі, перед обличчям наших партнерів з Європейського Союзу, і тут незалежно, чи це буде Угорщина, чи буде Польща, в будь-якому випадку там оцінюють нас як країну, яка має в майбутньому доєднатися до Європейського Союзу, і відповідно ми повинні боротися з такими проявами, тому що повинні розуміти, тут справа не лише в контрабанді, тут може потягнути інші склади злочину, наприклад, як корупція, там, а також може бути змова, і може бути великий склад осіб. І це, звісно ж, потрібно все розслідувати дуже детально. І мені здається, що тут все таки потрібно на державному рівні прикладати більших зусиль, якщо ми хочемо дійсно стати повноцінною європейською країною, де не місце таким от діянням, і сподіваємося, що так воно і буде, тому що нам в цій державі жити, і нам жити якраз таки під правилами Європейського Союзу, якщо ми хочемо долучитися до великої європейської родини. І тим більше, що це угорський кордон. А Угорщина – це якраз та країна, яка, мабуть, останньою очікує нас бачити у Європейському Союзі. І цілком можливо, вона буде намагатися подібні ситуації використовувати на свою користь. Абсолютно вірно. Насправді, наскільки це великі іміджові втрати для нас на сьогодні? Про це я кажу, що завжди можна використати це на свою користь. І держави цим користуються. Не тільки, наприклад, Угорщина. Так, я більше впевнений, якщо буде зберігатися надалі той режим в Угорщині, який є, режим Віктора Орбана і партії Фідес, то вони, очевидь, будуть показувати, навіщо нам така корумпована Україна, давайте ми не будемо її приймати, а краще давайте нам ті кошти, які ви могли виділити на Україну, нам, угорцям, нам це не завадить. І ми бачили, що навіть в ситуації із Польщею там використовували, наприклад, коли була історія з міністром сільського господарства України паном Сольським, тоді так само, ми пам'ятаємо, не була організована зустріч, яка мала вирішити ті проблеми зі страйками польських фермерів, що також було не на користь нашої держави, коли там також були певні протиправні діяння з його боку. І, вочевидь, польська сторона використала для себе, і, вочевидь, для нас це абсолютно було неприпустимо, тому що ми, навпаки, стільки працювали, щоб можна було зсунути з мертвої точки ту ситуацію, яка відбувалася протягом останніх місяців, як багато працювали наші дипломати, наші політики, наші експерти, щоб можна було все ж таки знайти порозуміння, знайти компроміси з польською стороною щодо цих всіх страйків, які відбувалися. А у нас була така теж ганебна ситуація. Тож сподіваємося, що все ж таки будуть зроблені належні висновки і винні особи будуть покарані. А от іще уряд Німеччини, виявляється, схвалив бюджет на 2025 рік, і допомога Україні там скоротилася вдвічі, із 8 до 4 мільярдів євро. Оці всі корупційні скандали, які відбуваються, затримання, тиск на бізнес, і все це, що відбувається. От, з одного боку, людей арештовують, виявляють підозру, з іншого боку, економічними злочинами займається ДБР, а потім судді відпускають, а бізнесменів затримують, і от таке все.
все. Чи можна цим пояснити зменшення підтримки? Чи це лише, знаєте, такий драфтовий варіант, а потім ця підтримка збільшиться? Ну, перше, да, ми ще не знаємо остаточно, яке буде прийнято рішення в Берліні, але варто розуміти, що такі от випадки вони бувають, що створюють негативне тло, вочевидь, і це може вплинути на думку наших країн-партнерів, зокрема, як тих політичних фігур, які знаходяться у владі, так і ті, які знаходяться в опозиції, які відповідно використовують це, і так само кажучи, ну навіщо нам допомагати, краще ми дамо своїм громадянам Німеччини, краще вже навіть дамо мігрантам, які потрапляють на територію Німеччини, щоб їх краще задіяти в економіку країни, аніж ми, наприклад, будемо давати такій державі, як Україна, чи так іншим, які не входять до Європейського Союзу. Власне, тому що, що з них взяти зараз, якщо вони ще не реформували себе належним чином, це може бути. Хоча ми також так само повинні розуміти, що в Німеччині є свої проблеми. Бачимо, там дуже захитався стілець під урядом канцлера Олафа Шольца. Там також, можливо, йдуть свої певні політичні тертя, і це також варто розуміти. Ну, тобто, тут може бути таке, скажімо так, нашарування багатьох різних причин, чому, власне, приймають такі рішення. Ну, і, власне, тому і можемо ми постраждати якраз таки в контексті того, що наша держава не отримає тих коштів, які могла б отримати, якби було прийнято вірне рішення в усіх сторін, які, власне, зацікавлені в тому, щоб можна було надалі ефективно співпрацювати і боротися з російською агресією. Що ж, будемо сподіватися, що ці негативні наслідки ми швидко зможемо нейтралізувати справедливим розслідуванням, і що винні будуть покарані, і врешті відбудеться реформування і наших прикордонних органів. Митниця давно вже чекає на реформу. Давно. Ніяк не дочекається. Рухаємося далі. За 2 місяці з моменту ухвалення закону про мобілізацію за кордоном свої військово-облікові дані оновили майже 65 тисяч українців. Про це розповів речник Міністерства оборони України Дмитро Лазуткін. Серед країн, де найбільш відповідально поставилися до оновлення даних – Польща, Німеччина, Чехія та Канада. Нагадаємо, станом на ранок 16 липня свої дані через застосунок «Резерв Плюс» оновили майже 3,2 мільйони громадян. Пане Станіславе, ось до цієї теми. Мене ось зацікавили ці цифри, які були названі паном Дмитром Лазуткіним. Він говорить про 65 тисяч оновлених даних від користувачів так за кордоном. Я вирішила подивитися, скільки ж всього чоловіків призовного віку зараз за кордоном. Знайшла минулорічні дані від Євростату, і це 650 тисяч українців призовного віку. Плюс зробимо таку поправку, що це дані минулорічні, тобто за цей рік, коли ми мали, може значно збільшитись, враховуючи те, що були посилення мобілізації певне, тому цифра може бути набагато більша. І у кращому випадку, ну і плюс могли ж оновлювати дані ті люди, які вони не підлягають мобілізації, абсолютно, в принципі. Ну просто їм потрібно було оновити дані підтвердити. Так, громадяни до 25 років, до прикладу. Ну і там багатодітні чоловіки, які там виїхали за кордон, у кого там більше трьох дітей. Я забув про багатодітних чоловіків. Ну, власне кажучи, є категорії громадян, які могли просто оновити свої дані, і вони не претендують на те, щоб потім, можливо, мобілізуватися. Так? Тобто цей відсоток менше 10. Ну так, фактично. Ну орієнтуємося десь приблизно 10%. Чому так, навіть менше? Менше, напевно. Чому тоді це подається зараз як перемога? Ну, я б теж не поспішав би ще подавати це якості перемоги, тому що коли я прочитав про ці цифри, про ці дані, мене ця цифра, чесно кажучи, не надто вразила, тому що я так само почав розуміти, що якщо враховувати, що українців, які перебувають за кордоном, мільйони, і, звичайно, там є певна кількість чоловіків, які підпадають під мобілізацію, навіть які можуть служити і воювати, то, вочевидь, це не дуже поки що вражаюча цифра. І враховуючи те, що вже от нібито закінчилося, вже закінчився термін подачі даних, все ж таки, мені здається, що потрібно було б, щоб було кількість більше. Я, звичайно, нікого не закликаю це робити, тому що це справа кожної особи абсолютно, але мені здається, що якраз таки
ті чоловіки, які перебувають в Україні, значно активніше вони реєструвалися, і це можливо є. Їх виходу не дуже часто є. Немає виходу. Є і категорія осіб, які дійсно воліють служити, і це похвально. І я думаю, що якраз таки серед тих чоловіків, які втекли за кордон, не надто багато бажаючих там реєструватися. І поки що вони воліють перебувати там в безпеці і не, скажімо так, не засвідчувати себе, що вони можуть бути придатними, ну, щоб не мати якихось певних наслідків. Можливо, вони вирішили дещо зачекати, може завершуться бойові дії, може якась буде інша законодавча ініціатива, яка змінить ситуацію, це теж не варто виключати. Тому вони, власне, очікують і сподіваються, що, можливо, їх це питання не торкнеться. Так, а які наслідки у людей, які вже за кордоном? Ну, звичайно. Ну, звичайно, там ми пам'ятаємо, що вже були ініціативи з боку Міністерства закордонних справ, щоб там, наприклад, не оновлювати їхні паспортні призупинення надання консульських послуг. Інше, можливо, і тут буде якась подібна ситуація, у такі штрафні санкції будуть накладатися. Але все залежить знову таки від кожної країни. Не виключається, що вони можуть потрапити під захист тих чи інших урядів. Пам'ятаємо, що, наприклад, Німеччина, дещо їх захищали таких громадян, тоді, коли якраз таки була ця інформація про те, що їм не будуть видаватися документи чи оновлюватися і тому подібне. Ну, можливо, так, але і можливо, вони на це сподіваються. Але все ж таки я вважаю, що якщо вони підлягають під мобілізацію, все-таки варто було б це зробити, щоб держава просто орієнтувалася, скільки всього таких громадян є. Я не думаю, що вона буде там на вулицях німецьких, кажуть, умовно, міст їх хапати, але, власне, повинні всі робити так, як вимагає того закон, такі реалії сучасного часу, реалії війни, і мені здається, що це було б правильно. Але, знову ж таки, я не буду нікого закликати, це вибір кожної особи. А вже, власне, на розсуд держави, як вона чи каратиме, чи заохочуватиме. Тому що, мені здається, там кожний випадок може бути окремий в кожній державі. Тому, власне, можливо, будемо бачити якусь інформацію щодо цього подальшому, як розвинеться, власне, ця історія, щоб потім можна було окремо ще проаналізувати. Ну, мені видається, що це був найкращий варіант для чоловіків або громадян України за кордоном, для того, щоб оновити свої дані. Це ж не тільки чоловіки, а й жінки певних професій, спеціальностей. Але що я чую в Україні, до прикладу, від своїх знайомих, що така майже пряма цитата: я не буду поки ніяк оновлювати свої дані, бо мені людина, яка розуміється на цих питаннях, де з якогось там ТЦК сказала, що зараз краще нічого не оновлювати, бо як тільки ти оновиш, тобі зразу все, повістки скрізь приходять, і ти відправляєшся на нуль. У мене такі великі очі, я не розумію, як можна взагалі сприймати таку інформацію на віру, що це за розумна така людина, яка дає такі поради. І це тут, в Україні. А що чують люди за кордоном від російської пропаганди, з російських тіктоків, від людей на вулиці, важко собі уявити. Мені видається, що наша держава розробила класний застосунок, ну, нехай не оригінальний на базі іншого, але дала класний інструмент для громадян за кордоном оновити свої дані, не стояти в чергах. Так само і всередині держави оновити свої дані, не стояти в чергах. У кого, звісно, є така можливість. Але погано його продала. Погано розказала про цей додаток, мало доносила інформацію про цей додаток. Тільки буквально нещодавно, напередодні, вони Міноборони пояснило, що оновлення інформації в даних застосунку «Резерв Плюс» є повністю виконаною вимогою держави. А ВЛК – це інша процедура. Після оновлення даних в застосунку «Резерв Плюс» ніхто на фронт не потрапляє. Вам треба пройти ВЛК. І повістка вам в «Резерв Плюс» теж не прийде. Тільки листом. І тільки зараз вони про це прокомунікували. Про це треба було говорити кожен день, 2 місяці. Під час кожного ефіру телемарафону. Абсолютно погоджуюся. Це проблема нашої інформаційної політики, що ми іноді маємо, ну, навіть не іноді, бо часто дуже вдалі такі ініціативи, і не тільки це стосується, звичайно, «Резерв Плюс», це стосувалося так само і «Дії», коли її вводили, і інші багато були такі новаторства, скажімо так.
в нашій державі, які, до речі, багато випереджають багато аналогів, які є за кордоном, так само як в країнах Європейського Союзу. Вони так само дивуються, що в нас до такого навіть не дійшло. У вас таки є серйозний прогрес в сфері інформаційних технологій. А ось правильно ви зазначили, що подати, розповісти про це у нас іноді не вистачає якогось там чи підходу, чи розуміння, як це зробити. І Росія цим користується, тому вона не лише за кордоном, а й в Україні може впливати на свідомість громадян, розповідаючи, що вас за вами одразу ж приїдуть, ледь там не вночі, там ранок підійде під як на таких в такі сталінські часи, і ви вже ніколи звідти не повернетеся, тому що війна ще розповідають, що війна це смерть, війна це однозначно каліцтво там і тому подібне, як мінімум. А це однозначно не так, тому що не такий великий відсоток смертності, як його зображає російська пропаганда, але і вигідно це робити, щоб по-перше, менше людей хотіло воювати. А по-друге, щоб створити невизначені всередині країни і можливі якісь такі заворушення, які би власне могли би посприяти Російській Федерації, і таким чином вона би могла б більше втілювати свої наміри в життя, якраз таки в контексті її агресії проти України. І ми повинні розуміти, що у нас не просто зараз гаряча фаза війни, у нас продовжується паралельно гібридна війна з Російською Федерацією, і вона, на жаль, в багатьох таких випадках випереджає нас. Якраз таки в складі, ну, в сенсі пропаганди, інформаційної політики Кремля і тому подібне. Тобто вони дійсно використовують такі страхи українців або нав'язують ці страхи. Так. І відповідно вони роблять такі хибні висновки, через що ми бачимо таку статистику. Так. Пане Станіславе, будемо дякувати. Так, пан Станіслав Желіховський, кандидат політичних наук, експерт-міжнародник, був із нами цієї години. Спасибі вам. Дякую. І будемо рухатись далі. 4 липня Печерський райсуд Києва продовжив досудове розслідування у справі ТОВ «Краснолиманське» ще на 7 місяців. Сторона обвинувачення намагається довести, що бізнесмен Віталій Кропачов створив злочинне угруповання. Для цього навіть долучають до справи інших підозрюваних, щоб проілюструвати своє припущення. Роблять це попри те, що ці люди не мають жодного відношення до справи. Сторона обвинувачення закидає нібито махінації у вугільній сфері на понад 2 мільярди гривень. Адвокати називають ці підозри безпідставними та твердять, справу затягують. 10 липня. Печерський райсуд Києва. У справі щодо Віталія Кропачова мають переглянути запобіжний захід. Від 18 травня – це утримання під вартою, без права внести заставу. Утім, сторона захисту подає клопотання про відвід судді. Причина – її призначення відбулося з порушеннями. Як мінімум, одна слідча суддя не брала участь у авторозподілі цієї справи, хоча повинна була брати участь. Те ж саме стосується і судді Білоцерковця. Він також розглядав у даному кримінальному провадженні обрання запобіжного заходу щодо іншого підозрюваного, якщо я не помиляюся, Райчева. І тоді в нього була спеціалізація щодо розгляду цього клопотання. Сьогодні чомусь при авторозподілі цієї справи у нього відсутня спеціалізація щодо розгляду цього клопотання. Ми вважаємо, що як мінімум не усі слідчі судді, які повинні були брати участь у авторозподілі, брали в ньому участь, що автоматично є підставою для відводу судді. Судове засідання у справі перенесли. Клопотання щодо відводу судді мають розглянути найближчим часом. Надалі слухатимуть справу по суті. Хоча досудове розслідування за рішенням того ж таки Печерського райсуду продовжили до 9 місяців. Звісно, це не дорівнює терміну, який кожен з фігурантів має провести в СІЗО. Запобіжний захід, попри все, мають переглядати в строки, передбачені законом. За перші ж 2 місяці, що підозрювані провели під вартою, сторона обвинувачення не поспішала. Провела всього-навсього одну слідчу дію. Бізнесмен Віталій Кропачов припускає, таким чином намагаються затягнути розгляд справи. Ми перебуваємо майже 2 місяці в ув'язненні. За 2 місяці з нами була одна єдина судова дія. Одна єдина. Тож, про яке продовження в таких моментах іде мова? Тобто, за логікою речей, ми мусимо рік відсидіти і з нами 5 чи 6 буде зустрічей. Тобто, насправді слідство нічого не робить.
Бізнесмен також пояснив, що після затримання підозрюваних по справі податкова попросила документи або зробити свій висновок. Утім, підприємство зі свого боку самостійно домоглося такої перевірки через суд. Та навіть після цього рішення податкова інспекція кілька днів не з'являлася з перевіркою. Правоохоронці, зрештою, вилучили документацію, та й то з порушеннями. В тому, що прокурори хочуть виграти час і не мають реальних доказів у справі, переконані й адвокати. Я кваліфікую з тих матеріалів, які мені доступні, а слідство надавало нам, як захисникам, велику кількість матеріалів, на які вони посилаються, як на підставу тримання під вартою тіп. Я вважаю, що тут виключно одні порушення і відсутні будь-які докази і будь-які реальні слідчі дії. Якщо говорити коротко, то відсутні підстави для кваліфікації дій осіб за тими статтями Кримінального кодексу, які написані в підозрі, відсутні докази тих дій, які прописані в підозрі, і відсутні будь-які підстави для тримання під вартою осіб, які звинувачують в економічній вчиненні економічного злочину, виключно економічного злочину, без застосування альтернативної застави. Суцільні порушення. Крім того, переконані захисники, у справі Віталія Кропачова та ТОВ «Краснолиманське» головна мета – затримати менеджмент групи компанії та заблокувати її діяльність.